Що ж, вітаю вас, шановні наші глядачі. Ну, тільки що ви подивилися ролик, який презентував от цю виставку. Це була мультимедійна виставка «Імерсійний світ» Тараса Шевченка, яка відбувалася в нашій одеській кіностудії. Ну і сьогодні у нас в гостях в студії Наталя Деліва, голова Всеукраїнської громадської організації «Асоціація жінок України «Дія» та благодійної організації «Перша президентка благодійної організації «Перший благодійний театральний фонд». Що це за проєкт? Це унікальний проєкт, так? От як вам вдалося його втілити в життя, як ви, так сказати, його організували? Так, це дуже цікавий проєкт, це, можна так сказати, інноваційний культурний продукт, тому що виставки бувають, і ми знаємо, коли ми кажемо там виставка, картини і так далі, вже люди уявляють, що це таке. Коли ми кажемо імерсивна виставка, люди не розуміють, що це таке. І якщо на Заході це дуже-дуже популярний формат, і в Сполучених Штатах, в Канаді, імерсивних виставок дуже зараз багато, то у нас в Україні тільки в Києві декілька було імерсивних виставок, в Одесі не було ніколи, ну і в різних містах України. І тому на нашу виставку приїжджало дуже багато людей зі всієї України, а також навіть, і навіть із різних країн. Імерсивна виставка, як я ця перепрошую, ідея? У нас є, да, у нас є відео, ну це таке, так сказати, аматорське відео, але ж давайте ми подивимося, будемо продовжувати нашу розмову, от ви побачите, як це, так сказати, там було, як ця локація була організована, так. Ну, будь ласка. Так, да, і імерсивна виставка, вона, як воно все виникло? Ну, у мене, скажімо так, учень Валерій, він в Канаді працює в великій компанії, продюсерській Ставракс. Ця компанія займається якраз імерсивними виставками. І він мені зателефонував і сказав: Наталія Вікторовна, давайте ми зробимо імерсивну виставку Тараса Шевченка. Я три рази у нього запитала, що це таке слово імерсивний. Потім я запитала, скільки це коштує виставка. Він мені сказав, і типу 2 мільйони доларів стоїла виставка Ван Гога в Торонто. Я сказала: Валера, це неможливо це зробити. І потім такий випадок вийшов, коли я зранку їхала в якийсь святковий день по Одесі, я побачила зірваних два українських прапора, які були втоптані в бруд, і я зателефонувала Валерії і сказала: Валера, давай робити, і обов'язково в Одесі має бути прем'єра цієї виставки Тараса Шевченка. І так все співпало до 30-річчя Незалежності України, 160 років, як помер Тарас Григорович Шевченка. І чому Тарас Григорович? Тому що ми також хотіли всім показати, який він не тільки талановитий письменник, поет, а він дуже талановитий художник. І коли він жив, його знали більше як художника. І гроші він заробляв на життя завдяки своєму художньому таланту. У нас є декілька таких знакових місць в нашій країні. Ну, от я читав на Фейсбуці, що нещодавно ви були в Каневі. Так. Але ж я в Каневі, моє дитинство проходило там, мій тато там народився, і там жили мої бабуся та дідусь. І все моє дитинство я провів в цьому місці. І там настільки все пропитано цим духом Шевченка, і цей музей, ну і Тарасова гора, і цей пам'ятник там. Я, до речі, теж з самого дитинства проводила там час. У мене там рідна тітя жила, і на якісь канікулах мене батьки туди возили. І я дуже багато провела там на цій горі, в музеї Тараса Григоровича Шевченка. І так співпало, і коли, до речі, ми починали цей проєкт, я теж була на Тарасовій горі, і навіть запитала Тараса Григоровича: Тарас Григорович, от треба це все робити, от як ви так вважаєте, якийсь, може, знак дасте? І коли я вже уходила, піднявся вітер, і мені в ноги прямо впала така дубова гілочка з тих дерев, які саджали його родичі. Ну, я так подумала, що це, мабуть, такий знак. І я вам скажу, що це було нелегко зробити цю виставку, особливо мені як продюсерки виставки дуже було складно шукати гроші, тому що люди не розуміють, що це таке імерсивна виставка, навіщо потрібно, як це виглядає. І все нове, воно не дуже так, знаєте, так прямо йде, як ти хочеш, а це перепони, якісь бар'єри, ти все це перестрибуєш, кажеш.
І, до речі, перший, хто нам допоміг в цій виставці, це була Одеська міська рада, тому що директорка департаменту культури Тетяна Маркова, вона бачила таку виставку Ван Гога в Парижі. І коли ми сказали імерсивна виставка, вона каже, боже, я так хотіла, щоб колись і люди побачили, що це таке. Ну, тут ще й спрацювала така повага до вас, бо ви аби як не робите. Усі ті проекти, які ви втілюєте в нашому місці, це і режим міста, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто багато таких дуже цікавих, дуже яскравих таких подій, які були зв'язані з вашим ім'ям. То тому, мабуть, вони так, ну раз Наталка, то тоді годі. Ну, дякую за похвалу. Ну, намагаюсь робити все, ну, добре. Але, ну, я розумію, наскільки цей проєкт дуже важливий для нашої України, і так символічно її починати було імерсивну виставку, наприклад, прем'єри в Одесі, і до нас багато хто приїжджав, і там дзвонять і кажуть, як? Імерсивна виставка Тараса Шевченка в Одесі? Всі дуже дивуються. І, до речі, багато хто мені казав, а при чому тут Тарас Шевченка до Одеси? Я кажу, ну це ж взагалі символ України, Одеса – то Україна, це по-перше. А по-друге, до речі, 95 років тому на Одеській кіностудії, вона тоді називалась «Перша кінофабрика», зняли перший фільм про Тараса Шевченка, так і називався «Тарас Шевченка», чорно-білий, такий гарний фільм, я всім раджу його подивитись. І якраз у першому павільйоні, де була виставка, там теж знімали якісь кадри з цього фільму. І це ж знову так символічно все получилося. А взагалі імерсивний, знаєте, мені питають, що це за слово таке, що це за виставка така. Імерсивність – це, ну як так кажучи, як там в Вікіпедії пишуть, то занурення у віртуальну реальність. Завдяки образотворчому мистецтву картин і музики. Як ми можемо собі уявити той час, наприклад, коли жив Тарас Григорович Шевченка? Тоді у нас телефонів не було, камери не було і фотографій не було. Да? Ми можемо це черпати з картин художників. І коли ми приходимо, наприклад, там, в музей або на якусь виставку, і ми бачимо, ну, картини, ну, такі невеликі, скажімо так. А коли ти приходиш на імерсивну завдяки цій мультимедійності, комп'ютерної графіки, то ці картини, вони стають там, ну, в 5 метрів, наприклад. І ти бачиш цю картину, яка оживає, яка до тебе посміхається. І у тебе, ну, таке уявлення того часу. Ми маємо там читати, наприклад, картини, книжки, да? І там, ну, пише автор, там, підійдіть туди, та він побачив хату. Яку хату? Ви самі собі уявляєте ту хату. Або ви дивитеся фільм, але це ту хату покаже художник-постановник або режисер. Це його бачення, але не ваше. А коли ви прийдете на імерсивну виставку завдяки цим картинам, ви будете в тому часі, ці, там, 180 років тому, да, коли там жив Тарас Шевченко і він це малював. І це дуже така емоційна історія. І, наприклад, ми оцей весь контент зробили, да, так, як його роблять на Заході. Нам робили в Києві Тейсія Пода, вона імерсивні виставки робить для Америки, Канади там, і Парижу в тому числі. І ми зробили так, як бачить це Захід. Але коли люди приходили на нашу виставку, нашим людям, скажімо так, їм не вистачає, я так і думала, там, конкретики, в якому році цю картину намалювали, чому то листочки падають, чому там ліхтарики літають, чому, вони питають. Там літають, їм треба, я кажу, це не документальний фільм, це ви поринаєте у ту реальність, яка була, Тарас Григорович її малював, недостатньо. І взагалі цей проєкт для дітей. Тому що наші діти, вони всі в телефонах, вони всі там в цій комп'ютерній мультимедійності. Але ж діти, вони швидше вмикають фантазію. Вони швидше якось вмикаються всього. Але як ми можемо дітей залучати до того, щоб вони цікавилися тим часом, тою епохою, тої історичної постаті, наприклад, Тарасом Григорович Шевченка. І, до речі, Тарас Григорович Шевченка за радянські часи його зробили такого, знаєте, з вусами в шапці, така людина, і така хмура. А Тарас Григорович був, знаєте, він дуже любив гарно вдягатися, він був хіпаком, він був в театрах, він слухав музику, він любив життя, він любив, він був зовсім іншою людиною, такою, яку, я ж кажу, за часи Радянського Союзу, демократа, політика,
політика, всіх там, ну, дуже їм підходили Тараса Григоровича вірші, що треба всіх там, і новий час прийде. І коли не провіти, так. І ми цією виставкою хотіли показати Тараса Григоровича зовсім з іншої сторони. До речі, якби жив Тарас Григорович, він, мабуть, був би дуже таким зараз скандальним блогером і дуже таким видатним митцем. Дуже такий знаменитий, відомий дуже. Він залишався дуже, він дуже любив життя, хоча в нього судьба була дуже тяжка. От, але ж я так думаю, що от Шевченка – це десь, от, десь Моцарт от української культури, так? Ну, от, може він і так, був да. дуже яскравий, дуже yeah. талановитий, він писав, він рисував і так далі. Це була дуже обдарована людина от, для свого часу. Да, і людина була дуже обдарована, і ми так і писали до 30-річчя незалежності України натхненник Тарас Григорович Шевченка. І, знаєте, дуже багато прийшло людей на виставку, я не очікувала, десь ми порахували, десь 5247 людей прийшли подивитися виставку. Ювілейний п'ятитисячний був з Вінниці, да. так, хлопець? Так, ми чекали, думав, хто ж цей буде п'ятитисячний, от, і приходить хлопець, ну, я думала, він з Одеси, я кажу, а скажіть, ви одесит? Він каже, ні, я приїхав з Вінниці. Ну, то і добре. Гість прийшов. І, до речі, дуже нас... важливо, що він, ну, крім того, що він художник, він ще працює у Вінницькій міської да, раді, да. так, він займається проблемами туризму. Так, цю інформацію він понесе. До того, до нас вже приїжджала віце-мер Вінниці, і їй дуже сподобалось, і вона сказала, що ми будемо зараз теж шукати приміщення таке, а воно має бути десь на 400-500 квадратних метрів, де стіни десь не менше 5 метрів, і там дуже багато до приміщення. Зауважень, щоб все це зробити, всю цю мультимедійність, такий це проєкт не дешевий. І нам дуже було складно шукати гроші. І, до речі, ми звернулися спільно кошт краунфандингом, теж збирали гроші, просили всіх українців, одеситів, щоб вони допомогли, щоб цей проєкт відбувся. І люди так дуже відкликнулися. До речі, Асоціація жінок України «Дія» дуже допомогло, тому що наша організація дуже велика. У нас 28 філіалів по всій Україні, і жінки багато внесли, фондували гроші на цей проєкт. Ну, у нас ще 10 хвилин є в ефіру. От два запитання. Ну, по-перше, от цей проєкт, так, ви втілили його в життя, і зараз, мабуть, думаєте, а що ж щось таке, от таке зробити таке імерсивне? Ви знаєте, це була прем'єра, маленька така прем'єра. До нас вже хто тільки не приїжджав, і Віктор Ющенко, президент Третьої України, і міністр культури, і віце-міністр культури, і міністр освіти. Вони приїжджали і сказали, що це неймовірний проєкт, який має побачити вся Україна. І ось я була знов в Каневі, вже подзвонив губернатор Черкаської області Олександр Скічко, і вони відкривають ось на початку жовтня центр Шевченка Хаб, вони відкривають в Каневі, це таке велике будівництво, ну, була будівництво, яке таке занехайне було. Занехайне, так, да. І вони його заново там відбудували. І зараз наповнення цього центру культурного імені Шевченка відбувається. І вони запропонували теж, щоб ми їм допомогли зробити таку імерсивну виставку в цьому хабі. Ми обов'язково трошки ще додамо. Ну, от в Одесі ця виставка була 15 хвилин. Ми хочемо ще її додати. У нас ще є картини Тараса Григоровича Шевченка. Ми ще хочемо вставити і вірш Тараса Григоровича Шевченка. І повеземо, я думаю, в Києві обов'язково. Зараз теж думаємо, де це проводити. Наприклад, підходить дуже український дом. У них є таке велике приміщення.
От, а дуже багато і в Вінницю поїдемо, і в Дніпро, і в Запоріжжя, і у Львов обов'язково. Львів, це буде, знаєте, це будуть багато робили гостролі, таргетіровану рекламу і дивилися, який регіон краще відгукується на цей проєкт. І Львов, Львівська область була на першому місці. У нас є ще ролик такий невеличкий, давайте ми його подивимося. Дуже такий оригінальний ролик, давайте дивитися. Я Тарас Шевченко. Я Тарас Шевченко. І я не завжди носив вуса і шапку, не завжди страждав, не завжди дивився з портрета у вашому класі чи зі 100 гривень. Я любив життя, малював, слухав музику, любив гарно вдягатися, кохав, творив і писав від серця. Ми з командою запрошуємо вас зануритись в розширену реальність шевченківського світу та відчути усі ті емоції, котрі надихали великого кобзаря. Найкращі світові фахівці працюють над створенням першої імерсивної виставки, присвяченої українському митцю. А от що це таке, пояснити дуже важко. Прогорніть сторінку нижче та подивіться приклади найкращих світових імерсивних виставок. Підтримайте наш проєкт, долучайтесь до створення сучасного українського мистецтва. І ви все зможете побачити власними очима на Одеській кіностудії або у віртуальному турі. Ну так, ну і вже не тільки на Одеській кіностудії так могли побачити, зараз в містах України. Ну так, ми робимо теж віртуальний тур, щоб люди ну, мали змогу, ну може вони не так будуть відчувати, як вони знаходяться на виставці, коли вокруг на 270 градусів все це показується. Але то має бути, і до речі, у нас же ж проєкт міжнародний, тому що це Україна і Канада, і я не сказала про те, що обов'язково ця виставка поїде в Торонто, будуть показувати в Канаді. Нас підтримала канадська фундація. До речі, канадці теж фундували от спільно кошти та цей ролик, коли ми призивали, і канадці давали гроші на наш проєкт, і фундація нам допомагала, тому ми обов'язково поїдемо в Торонто. Мабуть, це буде в Нью-Йоркі, мабуть, це буде в Вашингтоні. І це не тільки буде для, ну, як скажемо, українців, які жили в Україні, але ми хочемо, щоб про нашого митця, про Тараса Григорча, як художника, узнали і ті люди, які корінне населення, скажімо так. Ну, Україна завойовує серця і в Європі, і в Штатах, і так вона, і скільки проводиться, ну, дуже різноманітних фестивалів, і танцювань хореографічних, і, та й фестивалі борщу нашого, і так далі. Тобто Україна, вона заполонює скоро весь світ. Ну, так, ну, не можу не запитати, бо я поначалу нашої програми вас, так сказати, якось так презентував, як голова Всеукраїнської громадської організації Асоціація жінок України «Дія», це так, по-перше, а по-друге, ще й перше благодійність. І не театральний фонд. Це дві таких дуже великих складові, які, я не знаю, не заважають друг другу. Та ні, ви знаєте, це ж допомагає. Жінки ж вони, об'єднання жінок, громадська організація, вони роблять феєричні речі. І якби не асоціація «Дія», я б мала, ну, не змогла б зробити все те, що я роблю. Тому що, і, наприклад, теж, як ви сказали, фестиваль «Руде місто», «Рижий город», він завдяки асоціації жінок України «Дія» і відбувся в перший раз, і так вони допомагають. І у нас в асоціації «Дія» 28 філіалів, і зараз вже фестиваль «Рудих» проводити в Ужгороді і в Тернополі. Ну, такі конкурси, не такий масштабний, як у нас. Але воно все розповсюджується. І на ці дні у нас буде проходити теж один з форумів під «Дія». Наша організація вже 5 років, і ми кожного року проводимо жіночий форум. Називаємо ми його «Дієва жінка». І, ну, це коли локдаун був, то ми не проводили, а зараз знов проводимо. У нас він 5-й ювілейний, і він називається «Влада та громада». І, до речі, ми назвали його об'єднаним форумом, тому що ось ця влада до нас звернулася і каже, давайте ми об'єднаємо, ми
проводимо там конференцію, і ваш форум, і ми всі разом зробимо. Мені було це дуже приємно. Влада нас почула. Це гарний приклад, коли влада звертається до громадськості і каже, давайте будемо робити разом. І до нас їдуть знову всі жінки зі всієї України, ну, теж Асоціація жінок України діє. Але, на жаль, ми форуми проводили, коли приїжджала десь 300 жінок, ну, такі дуже великі форуми. Але зараз ми, ну, знаєте, боялися з карантинними обмеженнями, а ось ведуть там жовту зону, а ось завтра, а ось післязавтра. Тому зробили такий невеличкий на 100 жінок форум разом з департаментом праці і соціальної політики, ну, Одеської міської ради. І до нас дуже багато їде народних депутаток України. У нашій дії практично, хто керує асоціацією дії, чи то Ірпіня, чи Вільниці, чи в Тернополі, це, як правило, депутатка місцевої ради. І ми всі приїжджаємо, цей форум буде 2 дні, 17-18 вересня. І кожна жінка приїжджає з свого міста, з України, і вона розповідає, як вони, наприклад, взаємодіють, влада і громада, які у них проєкти, які освітні, які культурні, які є проблеми. Вони радяться, а як ви цю проблему вирішуєте, а як ви? І великий нетворкінг. І ми ще цими форумами просуваємо підприємницьку діяльність жінок. На цих форумах відбуваються теж такі дуже фантастичні речі, коли там, наприклад, одеситка, яка там, ну, може, навіть магазин одягу, там, наприклад, італіанського, а з Тернополя, а у неї одягу чоловічого. І вони об'єднуються, і та допомагає жіночим, і вони, у них вже магазини не зовсім там жіночого одягу чоловічого, а вже різного. Да? Наприклад, у нас в Одесі багато є жінок, які мають готелі в Одесі, вони їх, ну, запрошують, і вже ті жінки знають, куди їм потім приїжджати в Одесу, а ті там запрошують для себе. Така колаборація дуже велика. Вони якось себе позиціонують, що колись вони, жінки, були дуже залежні, так? Був домострой, да? От як він назвався. От. Вони були залежні, але зараз вони вже стали партнери, але вони стали і конкурентами мужчин і в бізнесі, і в політиці, і так далі. Ось ви правильно кажете, що значить конкурентами? Ми боремося за рівні права у всьому, і щоб не було ніякої конкуренції. До речі, на нашому форумі буде чоловіча панель, яка так і називається. Це співробітництво чи конкуренція, чоловіки і жінки. Тобто у нас Олена Масалітіна з Харкова приїжджає, буде модераторкою цієї панелі, і будуть одні чоловіки, і їх будуть запитувати, а вони будуть відповідати. Буде дуже гарно, дуже цікавий форум. Я думаю, що ось прийде карантин, всі ці пандемії, і будемо вже робити на 300, на 500 жінок, як, наприклад, я бачила такий конгрес в Варшаві, коли там цілий стадіон жінок. Ну і ви як президентка благодійної організації «Перший благодійний театральний фонд». Ну, теж от, і в умовах пандемії зараз от, ну, є, так сказати, багато якихось ідей, так, і якісь планів, які ви вистроюєте на будущее. Ой, дуже багато ідей і планів, і оця імерсивна виставка, вона теж виникла із-за того, що ми боїмося тих карантинів, і ця виставка може приймати людей не в великому масштабі людей, і то може бути і дистанція, тому це дуже, це ж ця імерсивність теж прийшла із-за того ж карантину. Що робити, коли, ну, ми обмежені відвідувати такі культурні заходи, театри, концерти і так далі. Але людей якось треба просувати до культури. І через цю такі, наприклад, імерсивні виставки ми так це і робимо. Ну, це дуже добре. Це з'являються нові форми спілкування, да, нові форми, ну, втілення якихось своїх творчих ідей, от, до життя. Це, ну, з одного боку, так, ми кажемо, що онлайн там вчитися якось не дуже зручно і так далі. А це, ну, це життя. Ми повинні якось пристосовуватися до цього, якось жити далі. І ми будемо жити далі. Ну, на жаль, наш час вже вичерпано. Ще раз нагадую, у нас в гостях сьогодні була Наталія Делієва, голова Всеукраїнської громадської організації Асоціації жінок України «Дія», і також президентка благодійної організації «Перший благодійний театральний фонд». Будемо чекати ще якісь дуже яскравих подій і зустрічатися у нас в студії. Щиро вам дякую. Я вам дякую.